Ми не повинні зараз зупинятися і не повинні дати слабину. Зараз дуже важливо забрати наші землі і наших людей назад в Україну. Люди, які зараз знаходяться під окупацією, вони нас чекають. Дуже важливо не заморозити цей конфлікт на багато років, а досягти тієї перемоги, про яку мріяв Роман, після якої ми отримаємо чергову паузу, чергову передишку на цій багаторічній війні у 300 років, як війні. І якщо ми справді прислухаємося до його заповіту, побачимо там, крім однієї фрази, про те, що чим більше росіян ми вб'ємо зараз, тим менше росіян доведеться вбивати нашим дітям. Контекст, який формує цю цитату, ми повинні закінчити цю війну як якомога меншою ціною. Ціну, яку ми платимо зараз, збільшує вартість земель, які ми повертаємо, і людських доль, які ми зберегли. Ми будемо зовсім інакше ставитись до територій, до населення на цих територіях, за які сплачено цю ціну. На жаль, це необхідно на нашому історичному етапі. Ми переможемо.